Що відбувається зараз на Таврійському напрямку, розпитаємо Валерія Шершня. Це майор і речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітання вам, пане Валерію, доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Станом на зараз, яку маєте інформацію, тому що про успіхи трохи ми вже сказали, що можете повідомити станом на зараз? За минулу добу на Таврійському напрямку характер бойових дій не змінився. Сили оборони у зоні відповідальності проводили як наступальні дії, так і ефективно діяли в обороні. Натомість противник зосереджує свої основні зусилля на недопущенні просування наших підрозділів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Так, на одній з ділянок фронту ворог мусить підтягувати резерви. В результаті натиску наших ударних підрозділів на противагу задіяв ворог загони зі складу батальйону «Ахмат-Восток». Нагадаю, у попередньому оперативному зведенні повідомлялося про те, що ворог відновив практику вибіркового застосування підрозділів «Шторм». Решта ударних військових частин угруповання «Таврія», скажімо, на Мердянському напрямку, продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах, проводиться розмінування місцевості та наші ударні підрозділи перебувають у готовності номер один до продовження наступу. Натомість, незважаючи на значні втрати російських окупаційних військ, особливо коли йдеться про артилерійські засоби, тривають ворожі штурми на Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Даємо відсіч, не втрачаємо позицій. Минулої доби тут відбулося 15 бойових зіткнень. Найбільше припадає саме в районі міста Мар'їнка. Довколишні містечка і села знову зазнали масованих авіаційних ударів в районах Красногорівки, Новомихайлівки, Благодатного та Рівнополя. Це більше схоже на наступальні дії противника, чи більше схоже на оборонні дії? Оці всі авіаудари в районі Мар'їнки, Авдіївки? В районі Мар'їнки та Авдіївки ми перебуваємо в активній обороні, обороняємося, не допускаємо просування ворога, який просто періодично докладає максимальних зусиль, аби хоч якось заволодіти нашими позиціями, і мета не змінилася, це захоплення Мар'їнки. Але ми робимо все, даємо відсіч і не втрачаємо позицій. Валерію, ще одне запитання таке. От ви сказали, що там величезними зусиллями ворог намагається атакувати українські позиції, певно, за рахунок також і втрат в особовому складі. Цікаво останнє зведення британської розвідки про те, що втрати противника зараз близько 400 військовослужбовців Російської Федерації на добу. От якщо ми беремо Таврійський напрямок, яка от там динаміка цих втрат противника? Втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими дуже суттєві. От ви називали останню цифру, якщо брати полонених, то називалося 10 полонених, які взяті були за період, який передував цьому звіту, оперативному зведенню. Так от, на даний момент, за минулу добу ми зафіксували те, що у полон здалися 19 осіб. Це от у попередню добу було 10 полонених. Це вперше фіксується така велика кількість полонених саме в літній період і саме в час проведення наступальних дій угруповання «Таврія». І це вказує на низький морально-психологічний стан особового складу ворога, його демотивацію і, безумовно, це з нашої сторони успіх. Пане Валерію, ми вам вдячні. Надзвичайно. Валерій Шершень, майор, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Збройних сил України.